сонце менше гріє, а похмура погода та холод стають постійними реаліями. Тож як берегти себе від поганого настрою та зарядитися позитивом? Дізнаємось у мешканців Миколаєва. Чимало людей восени відчувають, що не можуть підняти себе з ліжка, адже на вулиці хмарно, а опалення ще ледь-ледь працює. Тож як не стати схожим на героїню кінокартини «Щоденник Бріджіт Джонс» та розпочати свій ранок бадьоро, а день зробити неперевершеним? Вставати треба рано, 5-6, бігати, ходити, а потім вже повищати жирність. Це маленький ребенок. Рецепт один. Нужно проснуться і сказати: «Боже, спасибо тебе, що ти мені дав лишній день в житті моєї». Їх цілий день улыбаться і всім делать комплімент. Главное вот быстро встать. Если вот прогавить этот момент, то все, больше не встанешь. Хороший настрій. Як ви прокидаєтеся, одразу у вас гарний настрій? Да. Так, да. У мене дуже добра сім'я, чоловік, діти мої, вони мені піднімають добрий настрій зранку. Чашечкою кави, наприклад. Треба починати з малого, там ногу скинув, там руку скинув. Варіантів таких. Сам упав, да? Звісно. Можливо, чашка чаю і смс від коханого хлопця. Спілкуючись з експертом, я обрала декілька важливих правил бадьорого ранку. По-перше, потрібно лягати спати в розслабленому стані, відпускаючи усі проблеми дня. Тоді сон буде повноцінним. По-друге, обов'язкова ранкова зарядка, щоб організм прокинувся. По-третє, посмішка. З посмішкою навіть похмурий день засяє сонячними барвами. Релаксація – це вміння розслаблятися, вміння знімати напруження со своего тела, с эмоционального состояния. В своей практике я использую тибетские поющие чаши. Они обладают унікальні вібрації, які допомагають успокоїти ум. Потрібно вміти розслаблятися, аби виспатись вночі і не потребувати підзарядки зранку та вдень. З музичними чашами поняття релаксації стане вашим другом. Щоб пробудити тіло, достатньо ранкового комплексу з декількох вправ – асан з йоги, які покращать кровотік та наситять ваше тіло киснем, аби жодна з ваших щоденних задач не пройшла повз вас. І, звісно, починайте ранок з улюблених справ. Одягайте улюблені речі. Нехай для вас ранкові збори стануть найприємнішою частиною дня. Та, звичайно, не забувайте про улюблену музику, яка зарядить позитивом та налаштує на хвилю успіху. Тож пам'ятайте, що саме ви запалюєте свій день. Даруйте свою посмішку, мов сонечко.